Всім привіт! Мене звати Дар'я Добричева і я астрофізикиня. Epic. Астрономія – це спроба людства систематизувати знання від моменту народження Всесвіту, тобто часу Великого Вибуху, до теперішнього моменту, в якому ми живемо. Досліджуючи історію Всесвіту, ми знову і знову стикаємося з тим, що космос еволюціонує. Він кардинально змінюється протягом тривалого періоду часу. Наприклад, Всесвіт створив вуглець, кальцій і кисень, необхідний для створення чогось такого цікавого і складного, як ви. Сьогодні, через багато мільярдів років, Всесвіт перетворюється на більш гостинне місце для життя. Відстеження еволюційних процесів, які продовжують формувати Всесвіт, є однією з найважливіших сучасних задач астрономії. Інформація про Всесвіт надходить до нас майже виключно через різні форми світла. І все світло подорожує зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду. Це встановлює деякі обмеження на те, як швидко ми можемо дізнатись про події у Всесвіті. Наприклад, якщо Зоря знаходиться на відстані 100 світлових років, світло, яке ми бачимо сьогодні від неї, покинуло цю зорю 100 років назад. Для зорі, що знаходиться на відстані 500 світлових років від нас, світло, яке ми бачимо сьогодні ввечері, залишило цю зорю 500 років тому і несе інформацію 500-річної давнини. Оскільки багато хто з нас звикли отримати миттєво новини з інтернету, декого це може розчарувати. Але те, що спочатку може здатися великим розчаруванням, насправді приховує велику користь. Якщо астрономи дійсно хочуть зібрати воєдино те, що сталося у Всесвіті з моменту Великого Вибуху, вони повинні знати докази кожної епохи. Де сьогодні ми можемо знайти докази космічних подій, які відбулися мільярди років тому? Відповідь на це питання дає затримка приходу світла. Чим далі ми дивимося в космос, тим довше світло потрібно було, щоб потрапити сюди. Дивлячись у космос на мільярди світових років, астрономи фактично бачать мільярди років у минуле. Таким чином ми можемо реконструювати історію космосу та отримати уявлення про те, як він розвивався з часом. Це одна з причин, чому астрономи прагнуть будувати телескопи, які зможуть збирати все більше слабкого світла у Всесвіті. Чим більше світла ми збираємо, тим слабші об'єкти ми можемо спостерігати. В середньому більш тьмяні об'єкти розташовані далі, і отже можуть розповісти нам про періоди часу ще глибше в минулому. Такі інструменти, як космічний телескоп Джеймс Веб і дуже великий телескоп Чілі, дають астрономам змогу бачити глибокий космос. Наша домівка, планета Земля, майже сферичної форми, діаметром приблизно 13 тисяч кілометрів. Космічний мандрівник, який увійде в нашу планетну систему, легко відрізнить Землю від інших планет нашої сонячної системи за великою кількістю рідкої води, яка покриває 2/3 її кори. Якби мандрівник мав обладнання для прийому радіо чи телевізійних сигналів, або підійшов достатньо близько, щоб побачити вогні наших міст, він незабаром би виявив ознаки того, що на цій планеті є розумне життя. Місяць – наш найближчий астрономічний сусід. Відстань між місяцем та Землею близько в 30 разів більша за діаметр Землі. Світло переміщується між Землею та місяцем за 1,3 секунди. Якщо ви бачили відео польотів Аполлона на місяць, то певно пам'ятаєте, що була затримка приблизно в 3 секунди між моментом, коли астронавту поставили питання з Землі, та часом, коли астронавти відповідали. Це було не тому, що астронавти думали повільно, а радше тому, що радіохвилям знадобилось майже 3 секунди, щоб здійснити політ туди і назад. Земля обертається навколо нашої зорі – Сонця, яке знаходиться приблизно в 150 мільйонів кілометрів від нас, близько в 400 разів далі від нас, ніж місяць. Ми називаємо середню відстань між Землею та Сонцем астрономічною одиницею, тому що на початку астрономії це був найважливіший стандарт вимірювання. Світлу потрібно більше 8 хвилин, щоб подолати одну астрономічну одиницю. Що означає, що останні новини, які ми отримали від Сонця, завжди з затримкою на 8 хвилин. Діаметр Сонця становить 1,5 мільйонів кілометрів.
Земля могла б зручно розміститися в одному з незначних вивержень, які відбуваються на поверхні нашої зорі. Якби Сонце було зменшене до розміру, наприклад, м'яча, Земля була б маленькою кісточкою від яблука, яка знаходилась на відстані 30 метрів. Наша планета рухається зі швидкістю 110 тисяч кілометрів на годину і витрачає 1 рік, щоб зробити повний оберт навколо Сонця. І ми з вами обертаємося з цією шаленою швидкістю. Але ми міцно прив'язані до Землі силою тяжіння, тому не усвідомлюємо і не відчуваємо цієї швидкості. Земля є лише однією з 8 планет, які обертаються навколо Сонця. Ці планети разом із своїми супутниками та зграєю маленьких тіл, таких як карликові планети, утворюють сонячну систему. Ми можемо бачити найближчі планети на нашому небі лише тому, що вони відбивають світло від Сонця. Якби планети були набагато далі, крихітна кількість світла, яку вони відбивають, зазвичай не була б видима для нас. Виявлені нами екзопланети, тобто планети, але які обертаються навколо інших зір, були знайдені завдяки силі тяжіння, яка діє на батьківську зорю, або через світло, яке вони блокують від своїх зір, коли проходять повз них. Сонце є нашою локальною зорею, а всі інші зорі також є великими кулями газу, які генерують величезну кількість енергії за допомогою ядерних реакцій глибоко всередині. Проксима Центавра, найближча зоря до Сонця, знаходиться на відстані приблизно 4 світлових роки від нас. Коли ви дивитесь на засіяне зорями небо ясної ночі, усі зорі, видимі неозброєним оком, є частиною єдиної колекції зір, яку ми називаємо галактикою Чумацький шлях, або просто галактикою. Сонце є однією з сотень мільярдів зірок, які складають нашу галактику. Вау! Ось це відео до кінця. Чекаю на ваші космічні вподобайки, ваші запитання і всім па-па!